Допит не відбувся. Волонтерка Маруся Звіробій прийшла до будівлі Державного бюро розслідувань, але всередину не заходила, адже, за словами її адвоката, не зрозуміли її статус – як свідка чи як обвинувачену. Викликали Звіробій до ДБР. У бюро ж заявили, що Маруся Звіробій є свідком у справі про погрози президентові. Такий само статус має і депутат від Європейської солідарності Софія Федина. Слідство почали після їх загальної відеотрансляції у соцмережах, де обидві розкритикували спілкування Володимира Зеленського з воїнами в зоні проведення операції об'єднаних сил. На минулому тижні правоохоронці обшукали будинок Звіробій. Її було поінформовано про те, в якому процесуальному статусі вона викликається, і було поінформовано про те, для яких слідчих дій, власне, вона викликається. Сьогодні вона прибула до Державного бюро розслідувань і, однак, не з'явилася до слідчого, не повідомивши, власне, причини своєї неявки. Станом на зараз вона перебуває у процесуальному статусі свідка. Нас викликали в конкретному кримінальному провадженні. Слідчий повинен знати, що кримінальне провадження в нас згідно КПК відбувається. Згідно другої статті КПК зазначено, що завдання кримінального судочинства, зокрема, полягає в тому, щоб жодна особа не була піддана неправомірному, необґрунтованому процесуальному примусу. Ми 28 числа бачили, що такий примус неправомірний, необґрунтований до Марусі Звіробій, псевдо Біленька Олена, був застосований.